6 червня в селищі Володарка за участю представника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області було підбито підсумки службової підготовки особового складу 6-ї Державної пожежно-рятувальної частини та Володарського районного сектору. У рамках цього заходу працівники склали тести зі службової підготовки та здали заліки з фізичної загальної підготовки. Стан підготовки особового складу підрозділу визначено як добрий. Після проведених заходів було підбито підсумки за результатами іспиту та визначено пріоритетні напрямки роботи з особовим складом для покращення їх фізичних та розумових здібностей.